Тиха, спокійна ніч. Раптом до наших лелек завітав нічний гість. Маленька сова. Це сич хатній. Лелека Грицько навіть не помітив його появи. Він заклопотаний доглядом за своїм пером, а сови літають безшумно. І все ж краще його прогнати. Малий, не малий, а хижак. Звичайно, сич остерігається дорослих лелек. Як-не-як, дуже крупний птах. А от їх квартирантів, горобців, які мешкають у нижньому поверсі гнізда, можна й перевірити. Сови літають тихо, але літня ніч сповнена голосами. Чуємо зелених жаб, соловейка і цвіркуна.